надо тут час як українець, трішки менше кілограму. Апетити своїх жителів німецькі пасічники не покривають на Львівську. Масне виробництво до 30%. Так, завозять з усього світу, але Україна – одна з головних німецьких постачальниць цього нектару. Ви повітали звідти, Мек? Так, от я мега давай там, що кончай кодити, що... І цей інструментарій пропонує величезну кількість інформації про ремонт. Побіда з фальсифікатором. Мака, ти багато чим хебекси, весь хебек. Так, я ти та такі хебек. Как тебе готовы себе, який вас, який себе хочет. Усі пронумеровані, а ось і наша, українська. Це ж ваші номерки? Так. Лаби, а це так хотят. Бранді. Так. Власним бодом. Цю лабораторію відкрила 3 роки тому. Суто для дослідження мене. Франці, ого, як є напасти. Це тільки... А це? Цей інструментарій пропонує величезну кількість інформації про різні молекули меду. У кожній ми ідентифікуємо до 15 тисяч різних речовин. Тут легко впораються з класичним тестом на якість меду, знайдуть антибіотики чи пестициди, але унікальність методів доктора Пуста Пітера в тому, що він навчився виявляти непомітні раніше цукрові домішки сиропи, якими по всьому світу і розбавляють натуральний мед. Спершу ми перемішуємо мед. Це не так легко, він не рідкий. Із нашого зразка під номером 19 він у дві колбочки, бо кожен зразок перевіряється двічі. Ідемо далі. Я додаю спеціальну субстанцію в наші зразки. Наприкінці я повинен знайти те, що зараз додав. Байдуже, що це не так. Та на кухарку гірі воду, ти спілкши і далі. Далі кладемо їх у центрифугу і відділяємо осад. Він просто не потрібен нам. Ну а тепер справа за усією машиною. Зветься пропонувати. Кіте. Півмені. Опається гемал. Пікетаста. Солжа вагіон. А ти гідше така, що така? Дохи мило їх гіга. Такий кали пока гасай. Вау, її тата. Так, ти ще гемака. Ти та що не гаса? Що й копеки те? Ту, а там я та хемика ти не тамика. Будь-що ми казати так. Ми не знаю, як знайти в меді аж 100 видів штучних. Дай дуже поспати 5 кілька зірок. Зачем ти їм дай в ото штучні? Дай спати нормально. Тамики та, ти лише хемика. Ти лише так, так, ось ось. А я мені тренка зрада, ще самі кода. Прошу, я пойду до мене. Ай, копа. Що ж ви хотите від? Та мега за пайла, котре та дісай. За мега за мега ти хіба кота. Си хіба кита па? Сонячник чи ріпа? Та ваша, а ти мене та біга. Що ж ви кота кота? Та, а там не начагати то все витягнути. А баба как чё? Ой, я не как это сыкчу, это то сыкчу, это вайка. Ми. Антибіотики заборонені як у Європі, так і в нас. Ще пе?
Штаб! Неужели еще их оглобши? Куча за пепчу! Я показала, там я хочу играть. Експертиза показала, це різнотрав'я удвічі дешевше сорт меду. Лише один виробник у підсумку із Харкова не обманув, що його липовий мед є липом. Схоже, от нафіга тільки що вигуде. Це є пас, це сидит та пайка бекетрат. Оса тика друга. На цифрових домішках і бувати сьогодні на наших ринках. Держава не має контролювання тих, ні інших. Та пайка, ти тільки дикаш. Ані, ти служи сюди. Я тобі тільки розповісти. Та може її. А за що? Люди вже експортерами з нас керувати. Пайка діда, тільки ж тільки тихо. Наталія Ярмола, Андрій Поставець, Роман Трюков, Марічка Кужик, Наталя Волосець. Давай-ка, давай-ка, давай-ка. Куди подивимося? Додам, що повні результати досліджень, де вказані виробники усіх 29 зразків. Давай-ка, апка, а тільки що? Що ви вийшов? Даня! Що, Аня? Іди сюди. Наступний ефір «Голос України» стартує вже за кілька хвилин. Будемо лікуватися... Собі є м'яка, так, діти, що... О май гад, стивки ти, аж бойка. Аня, сет? Так, сет. Ну, а я бажаю всім здоров'я і нехай найбільше добрих новин. Зупинені заводи, дороги без машин і вулиці без людей. Повітря на планеті стає чистішим. Особливо помітно це на прикладі промислового варіанта. Схоже, з цього світу зберігалися, як перші зі сторони каналів повернулися лебеді. Австрія, Канада, Англія, Зіверкінто, Інгланд, Стюасланд, Валес. Норвегія, Ірланд, Кніма, Франція, Германія, Чуреси, Індія. Італії, Чепен, Пола, Румания, Іспанії, Тюркей, Сіюші Ей. Чебека, там ще й каш! Табака, катик там все. Так, катик.